Сьогодні ми проводимо заключний день змагань. Команди змагаються у затриманні умовного правопорушника, а також пошуку гільз. На самом деле собака настолько грозное оружие, что она может как обезвредить человека вооруженного, остановить, найти по следу, задержать. То есть в принципе от собаки не зря есть пословица: не пытайся убежать от собаки, умрешь уставшим. Если собака хорошо натренирована правильными людьми и в правильном направлении, мало того, без большого физического влияния, и собака работает в агрессии и в удовольствии, то это опаснее этой собаки, наверное, никакой солдат не будет. Разве что с оружием. В цілому хочу відмітити, що змагання проводились на високому рівні. Хочу відмітити командування частини і кінологічної служби, підготовці до змагань, навчально-матеріальна база, навчальні місця підготовлені добре.